Податкова міліція. Здебільшого цей орган асоціюється у пересічних громадян із тиском на бізнес. Незабаром він буде нарешті ліквідований. Проте співробітники не зупиняються. І наостанок продовжують влаштовувати обшуки без жодних на те підстав. Детальніше розкаже Тарас Середич. Маски-шоу серед білого дня. Апл! Що ви робите? Що ви творите, ідіот? Це не спецоперація по затриманню злочинців. Це методи боротьби податкової поліції у місті Дніпро. Ми намагались просто провести грабіж серед білого дня. Хлопці зі зброєю у масках намагаються увірватися до будинку. А коли їх не пускають, вони застосовують силу. Плач жінок їх не зупиняє. Ви, ребята, в масках, хто ви такі? Об'ясніть мені, пожалуйста. І замість того, щоб показати бодай якийсь дозвіл на свої дії, податківці безправно йдуть далі. Та я у тебе вдома, а ви хто? Жіночий крик – це голос дружини Григорія, яка займається олійним бізнесом. Отримуємо олію, шрот, узгу. Продаємо її на внутрішній ринок, також продаємо на експорт. Під гарячу руку податківців потрапив і сам чоловік. Фізична сила застосовувалася і до мене, і до адвокатів, і до мого сусіда, який прийшов на допомогу. Що саме хотіли працівники податкової міліції у їхньому домі, пояснити не може ніхто. Ніяких документів, окрім їхніх посвідчень, на проведення обшуку в них немає. Навіть у центральних органах ДФС. Нам прийшов така дивна відповідь, які нам повідомили, що ніхто зовсім в мене не був. І невідомо ні їх фамілії, ніхто нікого не відправляв, і на це не було ніяких підстав. Але такий візит був точно не спонтанний. Адже паралельно у їхньому адвокатському офісі були також гості з податкової. Вони представили, що це слідчий ДПС, Офісу великих платників податків з міста Києва. Сінченко його фамілія була. Там у адвокатів податкова міліція уже мала на руках документи на обшук, але і вони були незаконні. Для проведення обшуку адвоката існує спеціальний порядок, передбачений гарантією адвокатських прав і законом України про адвокатуру та адвокатську діяльність. Тим не менше, податкові міліціонери все одно його провели та ще й назвали невідкладним. Такі дії можна проводити лише у разі, якщо людина перебуває в небезпеці або існує існує загроза знищення якихось речей чи документів. Такі дії можна з легкістю розцінювати як тиск на бізнес з метою вимагання коштів. Але навіть зараз, коли податкові міліції залишилось недовго, прізвища виконавців постраждалі називати бояться. Не буду називати фамілії, але натяки непрямі і так далі, бо... Загалом податкова міліція – це орган, якого буквально бояться усі бізнесмени. Після режиму Януковича цю структуру неодноразово хотіли ліквідувати, але минулій владі завжди щось заважало. Отойди, пожалуйста. Ось, порушення регламенту. Ось, отойди, пожалуйста. Деякі депутати БПП, які й досі у парламенті, вперто захищали податківців. Там працюють певна кількість людей, до 6 тисяч. У них є сім'ї. Інші відверто називали речі своїми іменами. Податкова міліція на даний момент і багато років до цього займалася вибиванням, кришуванням і тими речами, яких не повинно бути. Навіть з трибуни парламенту. Вилучено в минулому році було податковою міліцією 200 мільйонів гривень готівки. Відповідно до офіційної статистики, в бюджет надійшло 780 тисяч. Питання, а де 200 мільйонів? Податкову міліцію геть! Зараз ера податкової міліції нарешті добігає кінця. І через півроку замість цього органу повинно бути запущене Бюро економічної безпеки. Але головне питання, чи кануть у минуле перевертні податківці, чи перейдуть у нове відомство поки що відкрите. Але ми обіцяємо за цим пильно слідкувати і тримати вас у курсі. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.